Послуги з державної реєстрації підприємств наразі в Україні доступні. Щоправда, не всі. Нагадаємо, державні реєстри під час воєнного стану не працювали. Дякую, що не знаємо, дякую. Я не чула ще. Запрацювали, дякую. А коли? Ні, не чув. Мене цікавить реєстрація нерухомого майна. Оцей реєстр мене цікавить. Треба якось допомогти бізнесу працювати, щоб бізнес міг рухатися далі вперед. Це важливо, тому що війна війною, а їсти треба всім. І забезпечувати воєнних якимись податками, які сплачували би люди, туди треба робити. Бізнесу треба дозволити робити. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 6 березня 2022 року номер 209, деякі питання державної реєстрації та функціонування єдиних та державних реєстрів, держателем яких є Міністерство юстиції, в умовах воєнного стану, з 31 березня доступні деякі послуги. Відкриті послуги повністю для ФОП. Це припинення підприємницької діяльності, реєстрація, зміна місця проживання і видів діяльності. Також відкрита послуга для створення благодійного фонду, зміни благодійних організацій, реєстрація товариств, а також державні органи в межах йдуть по цілої України, що стосується державних підприємств і всіх інших. Прямуємо людей на онлайн-реєстрацію через портал «Дія», де також дається заявнику, не виходячи з дому чи офісу, реєстрація товариств, реєстрація ФОПів, припинення зміни. Тому ми також людям рекомендуємо для того, щоб уникнення черг, все-таки реєструватися електронними послугами. Понад три десятки реєстраційних дій здійснили за період від 31 березня по 4 квітня ужгородські державні реєстратори. Проте поки що залишається спектр послуг, недоступних для населення. Щодо товариств, обмежена відповідальністю – це реєстрація їхніх статутів, припинення цих підприємств. Далі створення ОСББ, створення кооперативів, реєстрація кооперативів, зміни керівника кооперативів. Є дуже-дуже багато послуг, які наразі недоступні. Також діє програма уряду Закарпатської обласної військової адміністрації та Ужгородської міськради про перереєстрацію підприємств та перенесення бізнесу. Взагалі ми задіяні під програму IT, щоб провести цей також напрямок. Ми знаємо, що він в цих умовах є наразі дуже поширеним і дуже важливим. Це IT-компанії, які перереєстровуються в Закарпатській області, і ми готові їм надавати послуги, перереєстровувати, реєструвати їх. Наразі є можливість зареєструватись на сайті міської ради в онлайн-чергу, а також за телефонним номером. Крім того, на платформі «В курсі» відновлено роботу Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Поки що у режимі не публічного, а обмеженого доступу з відомостями про зареєстровані речові права на земельні ділянки. Це для того, аби забезпечити аграріїв фінансовою підтримкою. У Мінагрополітики ініціювали, а уряд прийняв постанову щодо забезпечення кредитної підтримки сільгоспвиробників, завдяки якій у аграріїв з'явилася можливість отримати кредит у розмірі до 60 мільйонів гривень під 0% на час воєнного стану за пільговою державною програмою.